Всім привіт! В цьому відео ми розглянемо, як створити презентацію з різними ефектами, звуковими, перемикачами, гіперпосиланнями. Тобто таку можна створити інтерактивну гру, презентацію тощо. Ну, спочатку почнемо із гіперпосилань. Малюємо, наприклад, кнопку «Далі». Натискаємо праву кнопку і відкриваємо гіперпосилання. Ось у нас місце в документі, ми можемо указати слайд, можемо указати адресу в інтернеті або на якийсь документ, який знаходиться на вашому комп'ютері. І коли ви кластите на цю кнопку, він відкриється. Ну, наша ідея, слайд наступний. Далі ми копіюємо цю кнопку, ставимо сюди. І змініть гіперсилку, ставимо на третій слайд. Далі. Цю кнопку ми копіюємо і ставимо назад. От ми, щоб ми бачили, наприклад, на цьому слайді у нас ось такий квадрат буде, на цьому слайді ось таке у нас буде. Знову ж, змінити гіперпосилання. Натискаємо назад. І так ми можемо без кінця от клацати туди назад. Тобто, таким чином ми зав'язуємо посилання на слайдах з одного слайда в інший. Ну, наприклад, ми також можемо кнопку завершити. Наприклад, останній слайд. Ось ми натискаємо завершити, у нас відкривається останній слайд. До побачення, і він закрився. Далі, як нам зробити різні перемикачі? Припустимо, у нас інтерактивна гра, і в нас є табличка множення, яку діти повинні вирішати. Серйозних розрахунків ми не будемо писати, тому що нам просто демонстрація ефектів. Так, і наш результат. От у нас результат є, наприклад, 5. У нас є результат 3. І у нас є результат там 4. І ми зробимо табличку, коли ми натискаємо неправильний варіант, у нас буде напис вискакувати невірно. Ось так, зробимо його, наприклад, там червоним. Так, тепер анімації. Значить, у мене панель уже є, де вона береться? Анімація, настройка анімації. При натисканні на цифру 3 у нас буде анімація, ця цифра 3 почне здвигатися. Так, нам потрібно шлях переміщення. Ну, візьмемо ось так, поставимо його. О, тепер ми його змінимо. Ми його поставимо ось сюди. Так, і літери бажано у нас змінити. Більші зробити. Таким чином ставимо посередині. Ставимо трішки далі наше переміщення. Ну, хай ось так, щоб не прогадати. Так. А тепер ось на оцю табличку ми ставимо виліт і ставимо
зверху. Так, ну, здається, все. Тепер наша задача це все налаштувати. Тобто, коли ми клацаємо на клавішу 3, вона переїжджає сюди. Якщо ми клацаємо на клавішу 5 і 4, у нас випливає ось ця ось заставка. І так, заставка. Клацаємо на нашу анімацію, тобто наша задача поставити анімацію, а потім в анімації налаштувати тригери, кнопки, які будуть задіювати цю анімацію. Тобто ми заходимо в оцей ось розділ «Час». Наприклад, ми можемо час указати після клацання, через який проміжок часу. Можемо вставити ефект. Тобто ось у нас буде табличка виходити, і ми можемо поставити звуковий ефект. Наприклад, не аплодисменти, аплодисменти будуть на 3 у нас. Так, ну давайте барабан поставимо. Окей. Ось, у нас буде барабан. І налаштовуємо, де у нас час, перемикачі. Натискаємо ось тут і вибираємо наш перемикач. Значить, ми коли натиснемо на клавішу 5, наприклад, ось так, то в нас буде вискакувати наша табличка. Ось так. І ми можемо продублювати цю анімацію, щоб і на клавішу 4. Тобто у нас тільки 5 поки що задіяно. Ставимо на тройку, щоб коли ми клацаємо на тройку, у нас вона переміщалася. Значить, ось у нас анімація. Відкриваємо час. Ставимо звук. Звук ставимо оплески. Так, аплодисменти. Так, і перемикач. Цифру 3 у нас перемикач. Так, пробуємо, що в нас вийшло. І так, ми натискаємо на 5. Неправильно, натискаємо на 3. Натискаємо на 3. На 5. Отже, так само можна зробити гру, наприклад, ялинка. На ялинці в нас є іграшки і є кнопки. Там, нарядити ялинку, помістити подарунки. Тобто ви берете на всі гірлянди, ставите анімацію, щоб вона одна за одною виходила. Але, наприклад, першу гірлянду, щоб вона вийшла, ми задіюємо кнопкою, тобто указуємо кнопку. Хочу звернути увагу на те, що перемикачі легше ставити на текстові об'єкти. Тобто у нас є 5, 3, 4, і коли ми ставимо перемикач, ми бачимо, що це 5, що це 3 і що 4. А наприклад, якщо у нас є кнопка, от ми, наприклад, можемо спробувати на кнопку поставити. От бачите, у нас є далі надпис. Якщо у нас надпису не буде, у нас буде просто прямокутник 6, прямокутник 7 там, і так далі. І якщо цих об'єктів багато, ми не знаємо, який ставити. Тому краще робити об'єкти із текстом, щоб ми їх розрізняли. До інтерактивних вправ таких. Що ми можемо придумати? Була у мене така інтерактивна вправа, як збір автомобіля. Тобто ми завантажували раму автомобіля, декілька типів колес, розміщали ці колеса, де їх потрібно, ставили анімацію, щоб ці колеса випливали, ну і там двері, мигалка там, і так далі, різні об'єкти автомобіля. І ставили кнопки. Колеса, варіант перший, вантажні колеса, там, легкові колеса зі спицями. Двері поставити тощо. І коли ми ставили перемикачі, які запускали цю анімацію, вони вставляли певні там чи колеса і так далі. І була така як збірка автомобіля. Так само от було завдання про ялинку десь, здається, в олімпіаді з інформаційних технологій.
побудували ялинку, поставили гірлянди, як я тільки що й говорив, подарунки, Дід Мороз, і там входить Дід Мороз. Нажали кнопку, входить Дід Мороз, вийшов Дід Мороз. І незалежно від того, як в порядку, в якому стоять ваші анімації, вони вийдуть тільки тоді, коли ви клацнете на перемикач, тобто на той об'єкт, який ви назначили перемикачем. Я гадаю, все. Далі залежить від вашої фантазії, призначення цієї презентації і так далі. Дякую за увагу, підписуйтесь, можливо, буде щось цікаве для вас.